Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Щойно говорив з президентом Бразилії. Корисна розмова. Поновлюємо контакти між нашими державами на найвищому рівні. Я поінформував про атаки Росії проти наших людей, про вбивства дітей, про удари по нашій цивільній інфраструктурі. Подякував Бразилії за підтримку нашої резолюції про мир і територіальну цілісність для України. Обговорили дипломатичні зусилля, які здатні зупинити російську агресію і повернути спокій нашій країні, регіону та усьому світу. Зокрема, міжнародні зусилля для реалізації нашої формули миру. Сьогодні говорив із президентом Швейцарії. Це перша наша розмова з новим президентом. Подякував за пакет підтримки для України, для наших людей. Обговорили подальшу двосторонню співпрацю і можливу взаємодію на міжнародних майданчиках. Почув, що Швейцарія зацікавлена у реалізації нашої формули миру. Це дуже добрий сигнал. Провів засідання ставки суто по фронтовій і безпековій ситуації. Загальну доповідь зробив головнокомандувач. Була доповідь розвідки детально з конкретних бойових напрямків від командувачів угруповань наших військ. Осув Хортиця, ключова увага Бахмуту. Осув Таврія, обговорили Донецький, Запорізькі напрямки. Була детальна доповідь генерала Тарнавського. На сьогоднішній звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя буде наша відповідь як військова, так і юридична. Окупант неминуче відчуватиме нашу силу. Силу справедливості в усіх сенсах слова. Я хочу подякувати усім нашим рятувальникам, які відночі розбирають завали будинку, під'їзд якого був зруйнований ракетою. Вдалося врятувати 11 людей, більше 70 отримали допомогу. У списку загиблих на цей час двоє людей. Мої співчуття рідним. Осув Одеса. Доповідь щодо ситуації по південному напрямку, зокрема по тому, що стосується Херсона і Херсонщини. Звичайно, не залишаємо без уваги північ нашої держави, кордон. Командувачі прекрасно розуміють, що їхнє завдання – робити все, щоб подавляти вогонь терористів. І постійно працюємо з партнерами над тим, щоб далекобійність наших можливостей зростала. Підписав сьогодні кілька указів щодо нагородження наших воїнів. Загалом за цей день 847 захисників і захисниць відзначені державними нагородами. Бійці наших механізованих бригад, танкісти, артилеристи, морпіхи, розвідники, воїни повітряних сил, сил спеціальних операцій, тероборони, нацгвардійці, національної поліції, прикордонники, працівники ДБР і ДСНС. На сьогодні число наших захисників і захисниць, чия хоробрість і результативність були відзначені державними нагородами, вже вище 40 тисяч. Дякую усім, хто захищає нашу державу. Дякую усім, хто щодобово привчає Росію до думки, що Україну не зламати. Ми вистоїмо, ми переможемо і притягнемо до відповідальності усіх російських терористів. Слава нашим воїнам, слава Україні!